500 зіграних ролей на театральній сцені, кілька епізодів у вітчизняному кіно, репетиції, постановки, проби, афіші, а ще більше – роботи над собою. Провідний актор Закарпатського академічного облмуздрамтеатру імені братів Шерегіїв Олександр Мавріць про акторство не мріяв. Професія сама знайшла його. Спочатку був... Я спочатку хотів стати музикантом. Мене рідний брат відвів після, він прийшов після армії і відвів мене просто цей, то, що він закінчував, культосвітнє училище. Ну, так і він музикант. Ну і мене ж, ну куди ти підеш? Він в мені здібності, якби не якихось других. Ну, будеш, каже, музикантом, я там щось бринькав на гітарі. Але виявилося, що факультети всі були зайняті із музичних, і мені запропонували режисерський. Людиною, яка привила Олександру любов до сцени та театрального мистецтва, був Всеволод Майданний. Після закінчення училища Олександр отримав направлення у Мукачівський театр і Закарпатський обласний театр «Ляльок». 7 років життя чоловік віддав бабці. Згодом – запрошення на епізодичні ролі до обласного драмтеатру. А із 1995 року і досі – в основному штаті театру. На пропозицію Серкісянця Олександра Олександровича. Він, до речі, багатьох із акторів, він зробив акторами в цьому театрі, в тому числі і мене. Він мені розповідав одну історію, як коли я працював у ляльковому театрі, і після звільнення з лялькового театру я якимось чином, я вже не пам'ятаю, ну так, я перейшов сюди і зустрів його головний режисер на той час, Волошин Микола Григорович, був головним режисером в ляльковому театрі. Ну і зустрів Серкісянця, от, каже, ну як, я тобі дав актера, ну про мене. А Серкісянц, ти мені дав урода, це я його актера зробив. От такі характеристики. Олександр Мавріць – актор різноплановий та різножанровий, втім, найбільше до душі драматичні ролі. А театр – це без перебільшення, любов та життя для чоловіка. У вирі репетицій та підготовок, проб та сценаріїв відчуває себе по-справжньому щасливим. А театрові бажає розвитку та вдячних глядачів. Я більше люблю, так би мовити, драматичних авторів і драматичні вистави. Хоча я вважаю, що театр має бути різножанровим, тобто він має мати вибір. І так як, припустимо, в кінотеатрі ви приходите і ви маєте вибір чи на мультфільм, чи на бойовик, чи на драму, чи на комедію, так і в театрі, я вважаю, має глядач мати вибір. Тобто, чи йти йому на оперету, чи на драму. На жаль, у нас в театрі цього бракує. Зараз у нас Михайло Фіщенко, новий режисер, і він ставить. І я дуже радий цьому, що хотілося б, щоб ще запрошувалися режисери. Хотілося б, щоб Олександр Олександрович Серкісянц щось поставив. Заради приголомшливої кар'єри у кіно Олександр не готовий покинути театральні підмостки. Робота актора у театрі і кіно – речі суміжні, але не однакові, переконаний чоловік. У фільмах ти існуєш у кадрі кілька хвилин, а вийти зі стану свого героя ще довго не можеш. У театрі ж це передусім зал, спілкування із людьми, щось гіперболізоване, гра розрахована на глядачів як у першому, так і в останньому ряду. Олександр Мавріць мав кілька епізодів у вітчизняному кіно, ще більше проб на ролі. Втім, не склалося. Я не проходив часто густо на головні, тому що в кінцевому, так би мовити, моменті режисери в мені бачили більше якогось негативного персонажа, ніж позитивного. Так, до речі, і недавно склалося, мене пробували на позитивного героя, але, як зазвичай, я не прийшов на позитивного, і мені запропонували там кримінального якось там. Була пропозиція в мене на поводир, але так не склалося. В якійсь мірі я дуже жалкував. Подивившись фільм, я переконаний зараз, що добре так, що і не склалося, тому що там герой супер. Мені подобається цей фільм і цей образ, персонаж, який зробив Стас Баклан.
Так, і межа так сталося, так. Вони приїжджали проїздом через Ужгород, словацька кіностудія, цей Бабяк, Петр. Ну і знову ж Стас Баклан зіграв цю роль, мабуть, прекрасно, з огляду на те, що він майстер просто. Справжньою подією в історії вітчизняного кіно, найочікуванішою стрічкою цього року стала гостросюжетна історична драма «Червоний». Дія розгортається у радянському концтаборі, до якого потрапляє український повстанець. Одна із головних ролей і дісталася нашому Олександру Мавріцу. Його герой – начальник концтабору майор Абрамов, проти якого в'язні підіймають повстання. Це одна із найскладніших ролей у фільмі. Зйомки тривали 3 місяці, для чого у Кривому Розі навіть збудували сталінський концтабір. Я знаю, що багато з вас недобитків вірять в Бога. Ви думаєте, що він вас захоронить? Тільки тут для вас Бог єдин в 3 лицях. І цей Бог я! Роль складна, тому що персонаж сам неоднозначний. І ця тема сталінських таборів, якби це розвінчування в деякій мірі тих міфів, які нам нав'язували всю історію Радянського Союзу. І як я потрапив? Потрапив випадково. Знову ж таки, випадково мені подзвонила Алла Самойленко, кастинг-директор цього фільму, студії. І попросила мене приїхати. На слідуючий день я був уже в Києві, зустріч з режисером. Ну і все, були проби. Продюсер прийшов. Були проби і мене затвердили. Спочатку, звичайно, там режисер до мене придивлявся. Головне, що він мені сказав, що він психічно надломлений. Не хотіли ми його робити таким шаблонним, схематичним, карикатурним, що от радянський там гулах і все таке. Вони ж всі люди, люди ж народжуються людьми. Такий актор – мрія режисера. Вважаю, що це найкраще виконана роль у фільмі, коментує режисер стрічки Заза Буадзе. Захоплювався роботою Олександра Мавріца і автор книги та сценарію Андрій Кокотюха. Дія заснована на реальних фактах. До психологічно складних сцен нашого актора готував саме режисер, відкритим спілкуванням на життєві теми, які внутрішньо налаштовували Олександра. Кокотюха до нас приїжджав на майданчик, на знімальний. Його десь 5 разів так викликали, тому що сценарій дописувався. Він сидів ночами в готелі і дописував. Там є окремі сцени, які просто не, в книзі їх нема, а у фільмі вони є. Як епізод із Паскою, потім його не було в романі, але дописали його. І це теж була, до речі, ініціатива Зази Буадзе, режисера-постановника. Я рахую, що такі сторінки історії, забуті, незнані до сих пір, однозначно, вони мають місце і в кіноіндустрії, і в театрі, і взагалі у культурі. Нам потрібно банально знати правду. А ми наших братів українців знаємо. Олександр Мавріц, попри успіх стрічки та театральні здобутки, залишається простою та скромною людиною. Вважає себе непублічним, не любить впізнаваності і часто незадоволений власною грою. Один із кінооператорів навіть називав нашого Олександра самоїдом. Чоловік же більше за все любить свободу бути собою. Ну, я не критично, але і не позитивно. Не знаю, я не люблю цієї пізнаваності. Мені так комфортніше, скажімо так. Можу бути різний у місці, і тому я б не хотів, щоб говорили, о, та він такий пішов, кошмар, що він такий. А я буваю різним. Це моя, як би мовити, свобода. Я люблю бути самим собою. Олександра Мавріца немає амбіцій щодо відзнак чи нагород, адже працює перш за все для себе та глядачів. Зараз ставить собі завдання довести, може грати різні ролі, аби його не асоціювали тільки з негативними персонажами. Зіграти – нехай епізод, але який запам'ятається та буде чимось значимим.
У нього є кілька проб та пропозицій у вітчизняному кіно. Не полишає Олександр і театральне життя. І щодня приходить до обласного театру, де його чекають колеги, друзі та глядачі.